Форум ОУЖ з Радфорду під керівництвом пані Марії Данильчук, які вам відчувають перед тиші. Подай, дівчино, така її доля, я козачка твоя. Thank you.
чи святочна громада, маю приємність тепер привітати на сцену між нами голову бувших вояків у Великій Британії, майора доктора Житомира Пластуна. Сучасніші отці, шановні пані, панове, дорогі побратими, члени ОБУ, дорогі земляки. 50 років тому, 30 липня 1949 року, в Лондоні відбулися основуючі збори українського вояцтва, на яких і була утворена Собору Українська ветеранська організація об'єднання бувших вояків українців у Великій Британії. Переговори по утворенню цієї організації тривали довго, більш двох років. Були різні міркування, різні погляди, різні пропозиції, і остаточно було устійнено із братством колишніх вояків першої української дивізії, що у Великій Британії не буде утворена окрема організація дивізійників, а всі дивізійники війдуть до однієї ветеранської організації. І цією організацією знало об'єднання бувших вояків українців у Великій Британії. Члени цієї організації зробили великий внесок в українське організоване життя, про що вже і згадував у своєму вступному слові голова вашої округи. Вони працювали віддано з посвятою усіх дінатках цього життя. І така їхня масштабна праця продовжується і в наші сьогодні. В початкових роках об'єднання бувших вояків українців у Великій Британії налічувало 50 відділів, понад 4 тисячі членів. Це, безумовно, була велика британська організація. З бігом часу, з причин міграції, не забуваємо, що за українські країни виїхало понад 2 тисячі нашого громадянства. Наслідок пасивності, безумовно, теж відходу у вічність, ці наші кадри ОБУ значно зменшились. І тепер наша ветеранська організація налічує 37 відділів у 6 років. Протягом минулих 50 років відбуто в рамках загальної організаційної праці 43 загальних зборів, 44 крайові вояцькі з'їзди, 112 окружних конференцій. Повсякчасною була праця головної управи і її президії. Були видані 187 обіжників, відбуто 161 засідання головної управи. Наша ветеранська організація поділяється на 8 округ, із яких округа ваша Йоркшир є одною із більших. Ці округи проробили, як і самі відділи, проробили величезну працю. Про неї те згадував голова вашої округи у своєму вступному слові. Це величезна праця, безумовно, і це великий вклад нашого об'єднання в українське організоване життя у Великій Британії. Не меншу працю вклали відділи, працюючи всюди на місцях. Вони проводили харитативну діяльність, опікувалися могилами померлих самітних членів, нищені, допомагали немічним, співпрацювали в українських громадах з місцевими громадськими організаціями, також з британськими ветеранськими організаціями, британським легіоном, спілкою ветеранів британської фльоти, спілкою ветеранів нормандської висадки. В багатьох містах представники наших відділів покладали і покладають дзвінки до пам'ятника невіданому воїнові в день 11 листопада, тобто фактично державне свято Великої Британії. Дружньою і гармонійною працею була співпраця у всіми українськими громадськими установами, організаціями, товариствами Великої Британії, зокрема Союзом українців Великої Британії, організацією українських жінок, спілкою української молоді, Пластом,
Української інформаційної служби, іншими українськими громадськими організаціями та товариствами. І така гармонійна співпраця, вона триває і по наші сьогодні. У 50-х роках структури нашого об'єднання діяли 18 спортивних команд. В тих роках, в 60-х роках, проводилися різні військовознавчі курси, вишколи, видавалися вишкільні матеріали. В 50-х роках були створені структури британських військових формувань, українські відділи Home Guard і Civil Defense. Ці відділи творили члени ОБУ, і вони проіснували до 1957 року. 1967 року, тобто 10 років пізніше, був утворений в Нотінгамі український кадетський відділ і під патронатом ОБУ і СУМ. Кілька десять українських юнаків пройшли добрі початкові військові вишки. Були намагання теж створити такі кадетські відділи в інших областях, одначе через дебач радянського уряду, про те, мовляв, що англійці вишколюють синів українських фашистів, безумовно, ця справа не пройшла і обмежилися тільки до цього відділу Нотінгама. Харитативна діяльність ОБУ була і є одною з важливих ділянок праці нашої організації. Протягом минулих 50 років об'єднання надавало моральну і матеріальну підтримку хворим, непрацездатним калікам. Надавалася допомога теж у Австрію і Німеччину у повоєнних роках. Ми видали коло більше кількох тисяч фунтів на допомогу головним інвалідам, які жили у Німеччині і Австрії. Допомагали ми теж інтернатові рідна школа в Німеччині, Мюнхені, яка, як ви знаєте, внесла багато у кілянку виховання нашої молоді, просто українського шкільництва. Багатогранною була культурно-освітня праця нашої ветеранської організації. Вона проводилася силами мистецьких самодіяльних колективів ансамблів. В 50-х, 60-х роках, пізніших роках вже силами наших молодіжних колективів Суму, Пласту, Огушу. Весь час дружно співпрацювали із нашою ветеранською організацією головні ансамблі Суку, це Хорховий, Орлик і у вашій місцевості Крилаті. Виступали на різних святкових імпрезах, з'їздах, що ми влаштовували теж і місці, і з-за кордону, тобто і західні діаспори, а вже в теплішому часі, коли існує українська держава, виступають теж колективи і місці з України. Ми не залишали поза увагою церковної справи і весь час наша ветеранська організація дружньо, можна сказати, гармонійно співпрацювала із нашими обидвома українськими церквами. Я гадаю, шановні зібрані, що наш терен, Велика Британія, має на увазі українська спільнота, може найкраще у цілій західній діаспорі поставила це питання. У нас не було і немає ніяких конфліктів на церковному мітингу, таких протистоянь, як, наприклад, подивуємо сьогодні в нашій батьківщині в Україні, де всі конфесійні протистояння є, на жаль, ще заніковські. Ми завжди мали капелянів з обидвох українських церков і під сучасну пору капелянам нашим. Від Української католицької церкви є Пресвященний Владика Михайло Кузьмяк, від Української Автокефальної православної церкви є отець протопосвіта Михайло Котурний, якого ми маємо шану сьогодні вітати теж серед нас. Значить, це питання, ця справа поставлена до нас була добре, і гадаю, що так треба її продовжувати і далі. Можливою ділянкою нашої праці була видавнича діяльність.
І протягом тих минулих 50 років ми видали понад 25 книг, у тому теж велику працю наукову про етнічні землі Західної України, яку працював вже покійний професор Володимир Кобійович. І ця книга вийшла як 160-й том записок наукового товариства імені Шевченка. Так що і в Дінниці науковій наша ветеранська організація внесла теж, скажімо, свій скромний вклад. Ми співпрацювали з різними установами, організаціями не тільки у Великій Британії, але теж у цілій західній діаспорі. І об'єднання нашим є членом Європейського конгресу українців, Світового конгресу українців, було членом Ради Української комітанської організації, яка була розв'язана минулого року. А в наше сьогодення ми вже є членами всеукраїнського братства УУН-УПА. Ми тісно співпрацюємо із Галицьким братством колишніх воїнів першої української дивізії, українським козацтвом, дуже пізнаю дружнянським братством, є у нас і спілкують офіцери України, і доказом цього були відвідання його голови цієї нашої організації спілки офіцери України, віце-адмірала Кожана, якого мали теж досвіду. Ми вдержували і вдержуємо дружній контакт і співпрацю із Міністерством оборони України, із військовими колами Збройних сил України. Ця дружня співпраця почалася у нас, так як явно, від самих початків утворення української держави, тобто 1991 року, і вона продовжується і по нашій сьогодні. Одною із, можна сказати, головних і вагомих справ нашої діяльності це була безумовна сприяння і підтримка визвольній боротьбі нашого народу ще за часів Радянщини. Ми підтримували визволення нашого народу. Ми виступали завжди в його обороні. Так виступала взагалі наша спільнота у Великій Британії. Це була безумовно довгорічна, систематична і уперта праця, яку треба було віддати дуже багато зусиль для втомленої праці, ну і самих коштів. І ми діяли всюди, де треба було і де було можливо, виступали в обороні прав українського народу, захищали його і протистояли більшовицькій пропаганді, який часто піддавався Захід, не знаючи і не збагнувши остаточно, що таке була більшовицька імперія і її страшна тоталітарна система. Годиться також відзначити широку співпрацю нашої ветеранської організації всіми українськими політичними, громадськими, суспільно-громадськими, культурними інституціями. Усіх тих ми намагалися співпрацювати дружньо і гармонійно, і це нам, гадаю, давалося. Протягом минулих 50 років об'єднання бувших вояків українців ми спорудили два пам'ятники в Австрії, один до начала пам'ятника у Тарасовці. Ми спорудили понад 15 пропам'ятних таблиць Австрії, Франції, Німеччині. Цього року у пам'ять померлих членів нашої ветеранської організації ми закріпили, відкрили і освятили 5 пропам'ятних таблиць, 4 церквах Української католицької церкви і 1 в соборному храмі в Апіцентрі в Лондоні. Це залишиться тривалість і пам'ятка, можливо, на довгі роки, не може на десятиліття. Протягом минулих років ми встановили теж наші родини, якими ми визначили понад 500 членів і нечленів нашої ветеранської організації.
ми відбували численні поїздки це до Австрії, Риму, Люду, Італію, відвідували воєнні цвинтарі, Фельдбург в Австрії, Футерпас в Італії, Коліні наш померли, дивізійники, теж у різних європейських країнах. Значить, тієї ділянки ми теж не залишали поза нашою увагою. Наша багатогранна діяльність проводилася безумовно весь час протягом тих 50 років. Безумовно, буде труднощі, недоліки, так як вони, звичайно, бувають у праці кожної нашої громадської організації. Протягом минулих 50 років, що точно громада, у вічність підійшли від нас 1150 членів УГУ. Іншими словами, дружба УГУ є вже у вічності. Між ними чотири голови нашої організації – це сотник Михайло для Бога, сотник Михайло Білий Капенець, хронічний інженер Теодор Кузлик і сотник Богдан Микита. Відійшли у вічність теж 22 члени головної управи. Безумовно, це великі і болючі втрати, яких і годі заступили. Про загальну діяльність можна говорити дуже широко, можна говорити окрему доповідь, це звичайно.